За даними Генштабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже понад 15 тисяч бронемашин різних типів, зокрема і бойових машин піхоти. В результаті агресор змушений використовувати на передовій усе менш придатну для бойових дій техніку, яку ЗСУ знищують ще швидше, пише Форбс. Зазначається, що українська армія втрачає у кілька разів менше техніки, ніж російська, і до того ж ЗСУ постійно отримують нову техніку від західних партнерів. Це призводить до закономірного результату. Українці мають на полі бою кращу техніку, а росіяни гіршу. Цитую, коли українська та російська техніка зустрічаються, росіян б'ють дуже, пише Форбс. Видання посилається на опубліковані в мережі відео, які наочно ілюструють дисбаланс у бронетехніці двох армій. На них добре видно, як українські БМП М2 Бредлі американського виробництва легко знищують ворожі МТЛБ, легкоброньовані тягачі, які росіяни використовують у непритаманній для них ролі бронетранспортерів. Це нечесний конкурс. 13-тонний МТЛБ був розроблений як транспортний засіб підтримки. Він ніколи не був призначений для доставки військ безпосередньо в бій. Але після втрати тисяч важчих БМП росіянам нічого не залишалося, як відправити гусеничні тягачі на передову службу в якості БТР. Навпаки, 34-тонний М2 Бредлі був розроблений саме для прямого бою. Він має точну та швидкострільну 25-мм автоматичну гармату та ефективну броню, що захищає екіпаж і десант. Форбс аналізує ще кілька подібних роликів, де українські Бредлі нищили ворожі МТЛБ та колісні бронетранспортери БТР-82, і видання доходить до висновку, що в умовах російсько-української війни навіть вже досить старі версії Бредлі дають ЗСУ відчутну перевагу на окремих ділянках фронту. Немає причин, чому американці не можуть надіслати набагато більше М2. Армія США більше не використовує ту модель Бредлі, яку використовує Україна, і їх має бути близько 1000 на розгалужених складах армії, включно з одним у Каліфорнії, який зараз містить близько 500 машин. У Харкові останнім часом не фіксують обстрілів саме із зенітно-ракетних систем С-300. Представники місцевої влади пов'язують це з тим, що Україні дозволили бити по території Росії західною зброєю. Проте, скільки триває пауза в ударах С-300 і які проблеми з'явилися в окупантів, в матеріалі РБК «Україна» далі. По Харкову перестали прилітати з С-300. Що взагалі відомо? Із такою заявою про те, що окупанти вже 2 доби не б'ють по Харкову, з С-300 виступив депутат місцевої облради Олександр Скорик в ефірі одного з телеканалів. Про це ще було відомо вчора. Давайте подивимося, точніше почуємо, що було сказано. У нас 2 доби по території саме Харкова не прилітають ракети з С-300. Це пов'язано з тим, що наші партнери дозволили бити по території наших сусідів. І ЗСУ просто взяли і знищили їхні деякі установки. Це позитивна новина. Втім, він зазначив, що російські війська продовжують бити іншими засобами ураження, зокрема керованими авіабомбами. Крім того, погана новина для Харкова полягає в тому, що внаслідок попередніх ударів, поки західні партнери зволікали, росіяни знищили усю енергогенерацію. Зміївську ТЕС, ТЕЦ-5, ТЕЦ-3. Цитую, у нас знищено все, що було потрібно електрогенерації та для збалансування енергосистеми, додав міський депутат. Варто зауважити, що згідно зі зведеннями голови Харківської ОВА Олега Сінігубова, остання згадка про обстріл Харкова ракетами С-300 датується 31 травня 2024 року. Що про це каже експерт? Керівник Центру військово-правових політичних, точніше, досліджень Олександр Мусієнко в коментарі РБК «Україна» погоджується, що такі паузи в атаках росіян з С-300, С-400 пов'язані з дозволом від західних партнерів бити їх зброєю по території Росії. Те, що українські війська шукають С-300, С-400 і потім ведуть по них планомірну роботу – це факт. Ми вже бачимо знищену систему С-300, як мінімум одну, яка була вражена ударами українських військ з «Хаймарс». Я думаю, що далі ця робота безумовно продовжиться. За словами експерта, С-300, С-400 – це одні із пріоритетних цілей для ударів наших військ, тому що потрібно і Харків захищати, і дати можливість працювати українській авіації, аби та завдавала по ворогу ударів ракетами і Storm Shadow, і Скальп. Відповідно, зараз як мінімум ворог зіткнувся з проблемами.
тому що їм треба дуже швидко змінювати місця дислокації своїх систем. Раніше вони думали, що практично безкарно можуть обстрілювати Харків і знаходитися на позиціях, то зараз їм не дають цього робити. Як зазначив Мусієнко, вони вимушені швидко переміщуватися та шукати нові місця для дислокації. Ну і відповідно з цим пов'язано зараз те, що обстрілів Харкова з С-300 не було. Втім, він зауважив, наразі ще рано говорити про те, що Україні вже прямо зараз вдалося зірвати завдання ударів цими системами. Це можна сказати лише тоді, коли ми побачимо, що Росія не розгортає ці системи на території Білгородської області. І тоді можна буде констатувати, що для Харкова загроз від С-300, С-400 немає. Тож треба розуміти, що за день-два досягти максимально ефекту неможливо.